Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Гроші за лайки в соцмережах, фейкові інстаграм-магазини та псевдоінвестиції. Яким чином шахраї виманюють гроші у жителів області? На сесії міської ради затвердили бюджет на наступний рік. Скільки грошей і на що виділили тернопільські депутати? Ліжко з піддонів та диван з картону. Монахиня-переселенка створює меблі та декор із побутових відходів. До найпопулярніших схем шахрайства, від яких потерпали жителі Тернопільської області, найпершу чергу належить це недоставка товарів, мережі інтернет та фішинг. Роман Свірський каже, найновіша шахрайська схема – це пропозиція легкого заробітку за виконання завдань у соцмережах. До вас пише невідома вам особа з закордонного номеру, представляється менеджером великої компанії або по доставці посилок, або по роботі з соцмережами, і яка пропонує роботу, яка би була вашим додатковим заробітком. Людям, які погодилися на таку роботу, пропонують виконати завдання. Наприклад, потрібно вподобати відео у Ютубі чи написати коментар. Але щоб отримати це завдання, його потрібно викупити, поповнивши свій особистий кабінет. Протягом листопада до відділів поліції в Тернопільській області зверталися мінімум двоє людей в день. Це самий мінімум. Суми там різнилися від декілька десятків тисяч гривень, до навіть було і 450 тисяч гривень людина втратила. Найпоширенішою шахрайською схемою, за якою жителі Тернопільської області втрачали гроші, є фейкові інстаграм-магазини, каже Роман Свірський. Домовляєтесь про купівлю товару, неважливо, чи це телефон мобільний, чи це якийсь одяг. В розмові вам каже, що необхідно заплатити повну суму за товар. Поповняєте особисту карточку продавця, домовляєтесь за доставку, і в день доставки ніякої посилки ви не отримуєте. Відповідно, ви намагаєтесь зв'язатися з продавцем, продавець вас заблокував. Якщо брати в цифрах, це близько 70-80 заяв до нас приходить кожен місяць щодо якраз іменно недоставки товару. Хотіли купити айфон 14-й, заплатили 30 тисяч гривень, а телефон, наприклад, не прийшов. Тернополянка Ліза Осачук 2 роки тому також зробила покупку в такому інстаграм-магазині. Каже, тоді навчалася на 2-му курсі університету та хотіла зекономити гроші. Побачила в інстаграмі класну рекламу взуттєвого магазину. Знайшла там модель, яку дуже-дуже хотіла, і вартість її становила 1000 гривень. В принципі, я розуміла, що воно так не може коштувати, тому що це шкіряне взуття, мала вартість. Але все ж таки повелась, думаю, була не була. Ще одна схема – інвестиції. Найбільшою сумою по шахрайствах на території Тернопільської області, яку втратила у нас жителька, була сума в 5,5 мільйонів гривень. Це було шахрайство під виглядом псевдоінвестицій в мережі інтернет. Тернопільські кіберполіцейські кажуть, щоб не потрапити в пастку шахраїв, потрібно дотримуватися декількох правил. Їх показали в ролику, а також зробили брошури, каже інспектор відділу протидії кіберзлочинам в області Максим Серватнюк. Не переходьте по сумнівних посиланнях, не вводьте реквізити банківської своєї карточки, купляйте на перевірених ресурсах товари. Якщо до вас телефонують з банку і кажуть, що ваша карта заблокована, чи зараз шахраї намагаються стягнути з вас кошти, не вірте, бо 99% – це шахраї. Не повідомляйте таким людям дані про свою банківську карточку. Якщо дзвонять, кажуть, що ви виграли 100 тисяч чи машину. Не вірте, це також шахраї. Психологиня Наталія Савелюк розповіла, чому люди довіряють шахраям. Одні з цих схем спрацьовують на бажання людини отримувати радість, бути щасливою, тобто якраз власне обіцянок легких грошей, а інша схема, яка працює на такій базовій емоції, яка має назву страх. Тобто, коли людина спантеличена, збентежена, уникає людина прийняття свідомих, зважених рішень, рішення приймаються спонтанно. Найвразливішими людьми, які потрапляють під вплив шахраїв, каже Наталія Севелюк, є діти та люди старшого віку. У жовтні цього року Нацбанк та OpenDataBot запустили просвітницький проєкт, щоб з'ясувати, як працюють шахраї у воєнний час і навчити українців протидіяти кібершахрайству. Опитування та навчання пройшли майже 113 тисяч користувачів. За результатом опитування виявили, що від початку повномасштабної війни 11% українців потрапляли в шахрайські схеми. За даними опитування, найбільше українців втратили
гроші під час покупки чи продажу товару в інтернеті. З таким стикався кожен другий респондент. Також OpenDataBot оприлюднив статистику про кримінальні провадження через шахрайство. Згідно з даними ресурсу, за 8 місяців 2023 року в Україні відкрили 59 605 кримінальних проваджень щодо шахрайства. Це більше, аніж за два попередні роки. Так, у 2021 році відкрили 23 847 кримінальних справ, а в 2022-му – 32 086. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Суспільне новини. Тернопіль. Бюджет тернопільської громади на 2024 рік становить 3 мільярди 402 мільйони гривень. Таку суму затвердили сьогодні на сесії Тернопільської міськради, розповів міський голова Сергій Надал. В порівнянні з очікуваними доходами 2023 року власні доходи бюджету зменшуються на понад 251 мільйон гривень або приблизно на 8,2%. Із бюджету 1 мільярд 664 мільйони гривень планують спрямувати на освіту. На житлово-комунальне господарство – 930 мільйонів, на соціальний захист – 258 мільйонів та 168 мільйонів на охорону здоров'я. Наступного року на обороноздатність виділили 190 мільйонів гривень. Про це під час сесії розповіла заступниця міського голови Вікторія Остапчук. На заходи з територіальної оборони – 41,2 мільйони. На підтримку місцевого бізнесу для створення товарів подвійного призначення у сфері національної безпеки – 15 мільйонів. На матеріальну допомогу військовослужбовцям – 40 мільйонів гривень. На щомісячну допомогу сім'ям загиблих та пропалих, тих, які пропали безвісті – 2 мільйони гривень. Надання грошової компенсації за земельні ділянки – 5 мільйонів гривень. Це відео ми знімали у Копичинцях на початку жовтня. На ньому будівля старої котельні на вулиці Мазепи, 3. Тут вибиті вікна й двері, зруйновані стіни, обвалені бетонні конструкції. Заступник міського голови Копичинців Богдан Гусак розповів, будівля перебуває на балансі обласної ради і знаходиться в аварійному стані, бо майже 17 років приміщення ніхто не обслуговує та не ремонтує. Через це без газопостачання можуть залишитися дитсадок та школа, які знаходяться поблизу. Керівник апарату Копичинецької міської ради Тарас Елеєв розповів, щоб вирішити проблему, неодноразово зверталися з листами до обласної ради, але відповідей не отримали. Аби дізнатися, що планують робити далі з будівлею котельні, тоді ми звернулися за коментарем до обласної ради. Перший заступник голови обласної ради Володимир Боліщук повідомив. Тернопільська обласна рада обов'язково передасть цю котельню у власність громади. Це питання найближчої сесії обласної ради. 30 листопада відбулася чергова сесія обласної ради. Однак питання щодо передачі приміщення котельні на вулиці Мазепи, 3 у власність громади не розглядали. Про це розповів заступник міського голови Копичинців Віталій Барабаш. Там в порядку денному було близько 130 питань, однак наше питання не було включено в порядок денний, з яких підстав нам не повідомляли. Нас запросили на засідання комісії з місцевого самоврядування та ЖКГ обласної ради 22 листопада, де члени комісії підтримали наше питання, але представник виконавчого апарату, депутат обласної ради Олег Мирославович Сиротюк, сказав, що 2 місяці тому був на даному об'єкті і йому нічого на голову не впало, тобто, що воно не перебуває там в критичному стані. Олег Сиротюк ситуацію прокоментував так. Від Копичинецької міської ради є листи з приводу прохання про передачу об'єкта спільної власності, приміщення колишньої котельні у власність Копичинецької міської ради, але в жодному з листів не описано, яка мета передачі цього приміщення, що вони будуть з цим майном робити. На запитання, що робитимуть з приміщенням котельні, якщо її передадуть у власність громади, Віталій Барабаш відповів. Перше, що ми хочемо, це усунути аварійність, тому що воно знаходиться поруч школи і дитячого садочку і несе загрозу для оточуючих. Тобто обласна рада, я так розумію, переживає, щоб ми його не продали, ну так нехай вони його продадуть і щоб там щось відбувалася якась активність, робилася, усувалася аварійність, а не просто воно стояло, руйнувалося і перебувало у їхній власності. Ми звертались так само і до заступника голови обласної ради, але ну на даний момент це питання ще так не зрушилося. Володимир Боліщук не на камеру розповів, питання передачі котельні на вулиці Мазепи, 3 Копичинецькій громаді розглянули на засіданнях двох профільних депутатських комісій і його обов'язково передадуть у власність громади. Щоправда, коли це відбудеться, не сказав. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Цей диван
зроблений з картону. Він витримує 160, ну якщо добре поїсти, 180 кілограм. І він не провалюється. Оце моя кімната. Всі меблі, всі експонати – це діло моїх рук. Сестра Теодозія Полотнюк більше 10 років створює меблі, предмети декору, картини з підручних матеріалів. Монахиня самотужки змайструвала меблі у своїй келії. Стелажі, каже, зробила зі строї шафи. Це ліжко. Я його зробила з піддонів. І воно функціональне. Все зроблено зі старих дощок. Сестра Теодозія розповідає, також створює речі у стилі стимпанк. Це картини зі старого заліза, гайок, запчастин, металевих предметів. Для їх створення зберігає те, що інші викидають у смітник. Свої вироби дарує. Їх фото публікує у соцмережах. Всякі залізяки, годинники, тобто все, що можна, старе. Теодозія Полотнюк каже, працює у напрямку утилітарного мистецтва. Тобто це речі, створені із побутових відходів. Утилітарне мистецтво – це є таке мистецтво, яке бореться з забрудненням навколишнього середовища. Підсвічники, які вона робить, із металевих трубок, зі старих карнизів та картону. Для оздоблення використовує шкаралупи з горіхів та макарони. Фарба. Навіть не знаю, яка. Вона також просрочена. Давно її би мали викинути, але мені люди віддають все, що вони хочуть викинути, і я її використовую. У минулому, каже сестра Теодозія, створила десяток різдвяних будиночків або шопок різних розмірів. Монахиня показує шопку, яку зробила під час повномасштабної війни. Вона має назву «Різдво в місті Марії Маріуполі». Зараз її витвір перебуває у Римі. Це згорений будинок, бачите. Сестра Теодозія розповідає, вона родом з Червонограда на Львівщині. Я прийшла в монашество в 22 роки. В 89-му році я вступила до монастиря і прожила в монастирі до 2005 року. А 2005 року з благословення єпископа Степана Менька, донецького екзарха, я поїхала на місію. Тривалий час жінка проживала у Многопіллі на Донеччині, де разом із сестрами заснували Святоуспенський жіночий скит. Там працювала з дітьми та молоддю. 5 років тому через війну сестра Теодозія переїхала на Тернопільщину, у Зарваницю. Вона каже, мріє повернутися на Донеччину, коли область знову буде українською. Саме місце не освячує людину, а людина освячує місце. Я стараюся освячувати те місце, де я є своєю молитвою, своїми добрими ділами, своїми такими, знаєте, позитивними емоціями, щоб людям зробити трохи більше радості, як в них є зараз. Лілія Лобр, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Нагороду у категорії «Краща легкоатлетка Тернопільської області» серед молоді отримала Тетяна Когут. Цього року я виграла молодіжний чемпіонат України, а також стала срібною призеркою чемпіонату України серед дорослих. Через 2 роки в нас планується молодіжний чемпіонат Європи, і зараз, можна сказати, всі зусилля, вся робота направлена саме на цей чемпіонат, адже це буде останній чемпіонат в цій віковій категорії, а далі ми вже переходимо у дорослий спорт. Андрій Кравець – легкоатлет у дисципліні метання диску, молота та штовхання ядра. Сьогодні отримав нагороду у категорії «Кращий легкоатлет Тернопільської області» серед юніорів. В моєму напрямку було б, чесно, дуже добре відібратись хоча б на Олімпійські ігри, побувати в тій атмосфері, зробити вдалу спробу, щоб вона була з найкращим результатом з-поміж інших. Загалом нагородили 10 спортсменів з легкої атлетики та 6 тренерів, каже президент Федерації легкої атлетики Тернопільської області Валерій Єднак. На чемпіонатах України, Кубках України ними завойовано 48 нагород різного гатунку. Крім того, ще більше 20 медалей на турнірах всеукраїнського значення. Валерій Єднак розповів про основні дисципліни обласної федерації легкої атлетики. Взагалі в легкій атлетиці культивуються 24 дисципліни. Взяти чоловіків і жінок, то їх є 48. Пріоритетом в нашій області є це біг, стрибки, біг на довгі дистанції і метання. Є ще спортивна ходьба.